Паспорти літніх відкритих майданчиків для підприємств у сфері ресторанного господарства надали ряду закладів на один рік. Відповідні рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Дозвіл надали усім 5 закладам харчування. Також розглянули дозволи щодо порушення цілісності об'єктів благоустрою. Це прокладання мереж, це водопостачання, електропостачання. Ми в одному випадку тільки відмовили, це вулиця Гранітна. Ми звернулися до підприємця для того, щоб він, прокладаючи свої мережі до свого об'єкту, також нам допоміг вирішити питання щодо прокладання водовідведення, тому що ми зараз не можемо проводити капітальні видатки в зв'язку з військовим станом, а спільними зусиллями ми думаємо, що це питання ми вирішимо у цьому районі. Вимога до суб'єктів, які звертаються для дозволу на проведення ремонтних робіт, по завершенню будівництва відновити все, як було до порушення об'єктів благоустрою. На жаль, не всі підприємці дотримуються наших вимог. Наприклад, сьогодні ми звернулися до підприємця, які просили нам подібний дозвіл надати по вулиці Жупанацькій, якщо ви пам'ятаєте, виїзд з Жупанацької, поворот направо на вулицю Дрогетів. Там зобов'язався підприємець виконати зазначені терміни, не виконав. Ми склали протокол, є у нас припис, зараз повторно звернулися, тому ми таких недобросовісних підприємців беремо десь окремо на замітку, будемо в наступних випадках, коли будуть звертатися, вже реагувати, надавати такі дозволи чи не надавати. Також говорили про розміщення зовнішньої реклами. Ми відмовили підприємцю у зміні розміщення об'єкту зовнішньої реклами, тому що там, де він виявив бажання розмістити, досить вже насичена реклама, і ми йому запропонували розглянути інше місце розміщення об'єкту зовнішньої реклами. Для оперативного реагування на звернення містян засідання проводяться щотижнево.